Сузуки Гранд Вітара, 2 літра, третій рік. В Києві тут свічечки під газ підібрати, але оказалось, що не треба підбирати. Один тут такий нюанс. Удломана шпилька. Видно, що давно удломана, яка тримає катушку. Ну, я думаю, це не сильно принципово. Вона тут добре вставляється, та катушка. Викрутив я свічку. Свічка називається... Приглушу фонарик. IFR6G. Дивимося. Гранд Вітара. З 2000-го і далі. G20 двигун. Стандартна свічка має бути IFR5G11, а на газ має бути IFR6G1. Тобто, хтось на даний автомобіль вже поставив, я думаю, випадково помилились, промазали тут з роком, бо в старішому до 2000-го стоїть газова свічка, в новішому вже стоїть холодніша. Тобто, IFR6G11 – це в нас свічка для даного автомобіля на газ. От ми її маємо. Дивимося, зазор 1,1 має бути в такій свічці, проміряю. От одиничка входить, а 1,1 вже і не входить. Тобто це гарантовано нові свічки в автомобілі, недавно мінені. Дивлюсь, де вони зроблені, в Японії. Видно, що автомобіль обслуговувався якісно. Беру, закручую її назад. Тобто стоять нові свічки, це радує. Затягну зараз динамометричним ключом. Тобто перший раз виходить, що людина, яка міняла свічі, помилилася. G20 мотор. І закрутила по факту газові свічі. Що, в принципі, радує. Все, дякую за увагу.